Вболівальники на місцях. На поле виходять команди. У синій формі – гравці-легенди українського футболу. А от у голубій – збірна зірок України. У нас збірний зірок – Селезньовий Кополовець. А тепер давайте про склад збірної легенд. Тут теж відбулися. М'яч на полі. Перший тайм розпочався. Вболівальники скандують. Перебити! Гравці по одному відправляють голи у ворота суперників. Перші м'ячі опинилися у команді збірної «Зірок». Але вже в середині першого тайму їм вдалося реабілітуватися. Перший час рахунок був 2-2. Та футбол у цій грі не основне. Матч проходив на підтримку Збройних сил України. Усі кошти вилучені за продаж квитків для армії. Перший тайм закінчився поразкою «Зірок». У перерві між ними на полі лунала музика, а ще аукціон. 6 тисяч гривень – раз. 7 тисяч гривень – 10. Тисяч гривень. Це як пляшка вина, яка у вас в руках. Так. Ось цей м'яч з підписами відомих футболістів придбав Роман. Хлопець сам армієць, нині вдома, у відпустці. Витратив на сувенір 30 тисяч гривень. Розумію, наскільки потрібна допомога зараз нашим хлопцям, моїм побратимам. Тому це надзвичайно важлива подія, як і для міста, для людей. Відомий український виконавець Тамерлан продав свою футболку. За неї для армії вдалося вилучити 50 тисяч гривень. Я такі футболки собі не покупав. Це взагалі крута ідея, коли позвонив Жека Селезньов, предложив, що от вони ініціюють таку ініціативу, роблять. Я сказав, звісно, ради такого діла, незалежно від того, де б я не був, я буду на матчі. Другий тайм розпочався не менш запекло. Зіркам вдалося вирівняти рахунок вже на перших хвилинах. Завершили поєдинок з рахунком 9-9, а потім пенальті і перемогу здобуває збірна «Зірок». У нас не було ніяких сподівань, і знаєте, коли немає очікувань, дуже приємно, коли ти розумієш, що ти не настільки... Я хотів слово «лайно» сказати, не настільки лайно на цьому футбольному полі, як є насправді. Я вдячний легендам за те, що вони нам дали шанс, десь місцями не догравали. Я дуже вдячний арбітрам за те, що не фіксували офсайди. Але це більше було не про футбол, це, мабуть, більше було про допомогу Збройним силам України. Це 100% в першу чергу про це. Б – це про гарний настрій для людей. Михайло Кополовець, відомий футболіст, каже, ані трохи не засмутився. Адже ця гра в першу чергу організована з благодійною метою. І це вже не перша подібна гра для футболістів. Вже зіграли 7 дружніх поєдинків. За вилучені кошти придбали для ЗСУ новенький автобус. Основна місія була, щоб наші військові не забували, щоб вони розуміли, що ми не забуваємо, що ми щось робимо, щоб трошечки їм допомагати там. Тож це найменше, що ми можемо зробити на сьогоднішній день. І треба ці матчі збирати кожен тиждень чи кожен там два рази в місяць, щоб от такі люди виходять і з удовольствием дають гроші для ЗСУ. Капітан команди «Зірок» Олександр Педан радіє. Каже, зібрати вдалося кругленьку суму. Я знаю, що ми тільки на футболках зібрали 205 тисяч гривень. А ще потім мені, під час того, як ми фоткались, я попросив, кажу, спитайте в батьків, якщо ваша ласка, всі, хто сфоткався, хоч по 5-10 гривень, скільки можна, задонайте, будь ласка. То мені діти поприносили ще пару тисяч, все віддали. Так що зробили добру справу. Як і футболісти, так і зірки всі вірять, що спільними зусиллями усіх українців вже ближчим часом Україна здолає ворога.